Я вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. В ефірі програма «Знайомі незнайомці». Гостем нашої сьогоднішньої програми є журналіст з 37-річним стажем, член Національної спілки журналістів України Петро Шевчук. Доброго дня, пане Петре. Все починається з малого, все має свої витоки, початок. Давайте і ми почнемо спочатку. Розкажіть, де ви народилися і в якій сім'ї ви отримали виховання? Народився я в селі Голені Калузького району. Дуже гарному селі, його дуже люблю. В першому повоєнному році, в 46-му році, батько був у мене робітником у брошні на фабриці, тоді їх називали. Мама в колгоспі працювала, потім домогосподаркою була. Звичайна сільська сім'я. І що ще батько мій, я завжди жартую, коли кажу, от ти Шевчук, чому ти Шевчук? Кажу, тому що мій тато швець. Мій батько був швець із 70-річним стажем. Він з пеленок сирота, так що йому вже 6-7 років доводилося дратву тягати і молотком стукати по підошві. Батько сильно в мене була людина, весела, дотепна, мама теж. Ну, дитинство як дитинство, хіба що моє, так би мовити, виховання було із присмаком вже дуже ранньої праці, бо 5 років я вже мав обов'язок почав пасти корову. Я з 5 років і по 16 пас корову. Такий малий, за білою коровою, дуже любив її. І казали, дивись, таке мале, гони корову пасти. Добре, він буде пасти корову, а хто буде його пасти? Експлуатували мене хлопці на пасовиську, завертав і свою, і чужі. А так починалося моє відповідальне, так би сказати, життя. Якийсь обов'язок вже мав з 5 років. Ці спогади зафіксовані у вашій книжці «Поклін віддаю», я перечитувала, там дуже теплі спогади з дитинства. Якісь такі цікаві історії, які ви пригадуєте? Ну, всі цікаві історії, які я пригадав собі вже в зрілому віці, вони дійсно лягли в мою першу книжку «Поклін віддаю» з дитинства. Багато цікаво, все й не перекажеш за таку коротку розмову. Як пробував курити, потім батько ідучу, як любив дуже кіно, а не вдавалося потрапити, бо не було грошей, то через вікна лазив. Як мій двоюрідний брат Степан крав у моєї мами яйця, а я у його мами. Він спіймався, бо брав яйця, міняв і куриву купував, а я ні, бо я на соняшники з медом. Багато цікаво такого. Ви кращий обмін робили. Так. У вашій книжці «Поклін віддаю» така своєрідна, я так розумію, присвята вашому сусідському дідусеві Миколі. Ви пишете, що він досить хороший вплив мав на ваше виховання. От детальніше розкажіть про цього діда, як він вас виховував. Цей дідусь Микола Бейко був надзвичайно доброї душі людина. Він пас корову не свою, а священникову. І я завжди з ним маленький пас. Він багато розказував історії про своє життя минувшому, а він в Першій світовій війні потрапив, був полон і взяли аж в Італію його. І він багато мудрі такі, повчальні історії розповідав. Я теж у книжці про це згадую. І завжди, коли я приходив до нього, а у нього був внук Микола, який дуже ранньому віці помер, я був в армії, мені дали знати, що він помер, я дуже важко переніс це повідомлення. І дід Микола, ну, вчив нас, як ми маємо жити. От кинемо ми палицею в горіх, щоб збити горіх. Не можна так, хлопці. І розповідав про те, як вони колись під час війни у Чехії йшли, каже, яблуні аж згинаються, і ніхто не сміє без дозволу урвати, бодай, одне яблучко. Одним словом, дід Микола дійсно відіграв багато в моєму житті, тому що я хотів бути чимось подібним на нього.
Мені здається, що я так є досі. Бачу його перед собою. І потім вже в подальшому житті, коли я вже в зрілому віці, не один раз брав інтерв'ю, писав про стареньких людей, і я завжди мав його перед собою, завжди його згадував. І коли пишучи ці матеріали, мені трошки вдавалося краще, ніж могли б дати. Імена ваших батьків Трохєм і Параска, такі старі, давні українські імена. Взагалі, чи любите ви дотримуватися традицій? Чи вчили вас цього в сім'ї? І чи вчили ви там своїх дітей, онуків? Ну, традиції які ж? Традиції, звичайно, що були в селі традиції, їх сім'я дотримувалася і вчили нас дітей їх дотримуватися. А в сім'ї у нас було троє. Троє померло. Брат і дві сестрички померли тільки за того, що не було тоді лікарів. А дві сестрички, одна старша, друга молодша, ми завжди допомагали мамі по господарству. Мама завжди була горда своїми дітьми до глибокої старості. Тато, він робітник, цілий день на роботі, по суті, а цілий вечір молоток в руки, дратовий, він ще вчив, як я вже говорив. То сходилося, багато людей приходило до нас, цікавих людей. Я малий, на піч бувало, вилізу, підкладу руки під голову і слухаю. Дуже мені то було цікаво. Досі згадується. Як сталося так, що із Калузького села Голень ви потрапили аж на Донеччину в гірниче промислове училище? Я коли закінчував 11 класів тієї ж Голенської школи, я хотів бути артистом. Взяв собі малий голову, і то не будь-яким, а комедійним. А тоді Хрущов ще наш. Не так просто було потрапити, бо треба паспорт. Паспорт не дозволяли сільським порубкам вже виробляти, тому що треба було працювати в колгоспі. Але мені якось вдалося це зробити. Я поїхав в театральний інститут імені Карпенка Карого після 11 класу. Малий такий, худий, 16 років з хвостом. Ну і там мене послухали, я щось розповідав, співав і танцював. Подивилися на мене, і кажуть, хлопчику, приїдь через рік хоч пізніше, наберися трошки досвіду життя. І тоді, ну куди діватися? А з Донбасу якраз набирали хлопців для шахт. Десь вербували раніше, тоді вже не вербували, а просто набирали групами. І от така група в Голені моєму селі була сколочена, і в тому числі я поїхав в Донбас вугілля рубати. Ну, вчився я на машиніста підземного електровоза. Вірніше, підземний машиніст електровоза. 2 роки. Найперше це була ГПШ, гірничо-промислова школа, а потім її називалася «Голодна партія шакал». А потім було перейменовано гірниче промислове технічне училище, де я вчився на машиніста, підземного машиніста електровоза. Маю атестат, працював на цьому електровозі, але хочу сказати, що перша моя зустріч з шахтою там, підземельні, це було, я думав, що потрапив в справжнє пекло. Молодий ще хлопець, як електровоз цей загодів штреком, думаю, все, зараз, а там така відстань маленька від стіни виробки до колії. Це був страх страшенний, думаю, куди я потрапив? І думаю, на що мені те училище? Почав пропускати заняття. І ще з такими, як я, ми брали буханець хліба. Бо не йдеш на заняття, тебе не годують в їдальні училища. А не годують, значить, треба за щось жити. Пішли в кафе, поназбирали пляшок, купили хліба і в степ. Помідори, десь пора, як сьогодні, літо, такі соковиті помідори з сіллю і з тим хлібом
гороховим хлібом за Хрущова. Такі. Ну, чогось смачнішого годі зараз шукати. Потім ви повернулися на Калушину і працювали вже тут, і електрослюсарем. Як сталося так, що цю роботу ви почали поєднувати із роботою спочатку позаштатною, а потім вже штатною у «Зорі Прикарпаття» і в Калуському хіміку? Ну, писати я завжди любив з малку. В школі був у мене потяг до цього, і, я кажу, не останнім був на писанні творів. Так що, хоч я не думав, що стану журналістом, але писати я в армії, дописував до армійських газет. Служив я в Азербайджані, Сумгаїт, славно чи сумно, звісно. І коли я прибув на батьківщину, думав їхати в Донбас, далі в шахту. Тут в нас в Калуші є шахти, думаю, десь влаштуюся на роботу. Якраз був рудник Голень, це село Кропивник. І шахта 50 років жовтня вже починала майже діяти. І я пішов все-таки в рудник Голень, ближче до мого села, і писав про шахтарів, писав про події, які відбувалися на шахті, а потім ну, жанр зарисовка, нарис тоді був непідвладний і професійним журналістам, а я до того брався і друкувався в газеті тоді ще «Червона зірка», потім «Зоря Прикарпаття». І так я писав, аж потім одного разу покійний Микола Миколайович Криворучко, земля йому пухом, побачив, що щось в мені, мабуть, є, і одного разу дзвонить в шахту Шевчука до телефону. Зв'язався, каже, я би вас дуже просив, прийдіть до нас в редакцію «Калузького хіміка». Багатотиражна газета КХМК тоді була «Калузький хімік». Це було в 70-му році, десь на початку. А я прийшов, він каже, Петр Трохимович, ну, розпитався, що як. Ми би не хотіли працювати в газеті. Це так мене глибоко здивувало. Щось і кортіло би, але я не знаю, чи я зможу. Ну, то вже, каже, як ми вас покликали, ми бачимо, що так, ви можете працювати в газеті. І я дурний згодився. Чому дурний? Тому що, коли потім взявся за перо вже професійно, а найважчий жанр журналістиці – то який? Ну, інформація, треба лаконічно, чітко передати, воно мені як щось не вдавалося. Лише зарисовку писав, а я вже тоді потрохи друкувався і в обласній газеті «Прикарпатській правді». Ну і він каже, нічого, Петре, то нічого, наб'єш руку з часом, ну то ти йдеш чи не йдеш? Кажу, ну добре, Микола Миколаївич, я йду. Ну, звільнятися з роботи не треба, ти переводом прийдеш до нас, і я тебе чекаю через день-два в нас. Добре. А в порозі каже, ще одне, що? А як будеш, то я тебе прошу, тільки щоб ти в куфайці не йшов, бо все-таки ж редакція. Мене так якось знітило. Кажу, Микола Миколаївич, я ж шахтар якийсь. І от робочу спіцовочку сміл я на костюм, як тут була популярна пісня. Так я став штатним працівником газети, літературним працівником була така посада. Багатотиражної газети «Калузький хім». Пропрацював я там 2,5 роки. Став студентом, заочником Львівського держуніверситету на факультет журналістики, поступив. То ще теж цікава історія, як я поступав. Та і так от став журналістом, а відтоді вже, ну, тоді ми не йшли влаштовуватися на роботу журналістом, запрошували. Після того запросили на роботу в міськрайонну газету «Зоря Прикарпаття». Спочатку кореспондентом, а потім я був завідуючий відділом будівництва і промисловості. Це в пік будови Калузької хімії. Це був такий цікавий період, то все двихтіло, гриміло, будувалося на очах, виростало в тих гумаках, по котлованах, інтерв'ю з людьми. Цікавий був період. Потім через кілька років я вже почав із радіо обласним співробітничати. В радіо мене
хотіли взяти на роботу, та вже по суті я влаштувався. А щоб влаштуватися в радіо, то не так просто. Через обком партії там треба було ті всі триби пройти. Чи автобіографічні дані, щоб, не дай Господь, не було щось там нечисто. Ну, нечисто в розумінні репресовані, хтось з Бандери ще не зв'язані. А у мене якраз там щось було трохи, не у мене, а у моєї родини. Моя дружина, я вже тоді був одружений, батьки були репресовані, і вона була вивезена в Красноярський край, отут. Але нічого, якось дозволили мені, як виняток чи що. Я вже був зарахований на роботу обласне радіо, вже і голос пробували, і на дикцію, і все, але щось я потім так і не залишив колектив «Зорі Прикарпаття», бо він був дуже добрий колектив. Там працювали надзвичайно гарні люди. Багато вже нема на цьому світі, і молодших за мене, і старших, але спогади як найгарніші. Про Ірину Йосипівну Китаю, дуже доброї душі жінка, майстер слова, я в неї багато що вчився і, мабуть, навчився. Омеляна Степановича Гаврилєва, покійного, Євгена Івановича Щудлюка, редактора покійного, Григорія Михайловича Солоєнка, фронтовика, журналіст. Було в кого вчитися. Петро Гладенький, Іван Тимцюрак, Йосип Ламбуцький. Тоді ж не було так багато редакцій, як тепер, в Калуші, 5 чи 6 навіть. Я тоді одна газета, і всі люди були на виду. Отак. Працюючи на обласному радіо, ви, певно, мали змогу якоюсь мірою втілити свої здібності, пробувати там свою дикцію, голос і так далі. Але ви відмовилися. Ну, це я відмовився, але через місяць-другий приїхали мене і засватили в Прикарпатську правду. Так що я все-таки колектив цей вже змушений лишити. Тільки тому я пішов в Прикарпатську правду, що я йшов як власний кореспондент. Значить, живу тут, обслуговую три райони: Рожнятівський, Калузький і Долинський. І це мене абсолютно задовільнило. От там я вже почав писати більш серйозніше в творчому плані. Нариси. Жанр нарису, він не кожному, кажуть, дається. Я, до речі, захищав свою дипломну роботу в університеті на своїх же ж нарисах. Творчий захист. Мав я його з успіхом невідмінно захистив. Хоч там багато було, 3 як решта, але диплом на мене тверде 5. Тому що нариси були якраз про шахтарів. Це ті люди, з якими я спілкувався, працював пліч-о-пліч, я знав їх натуру, характер, я знав, які вони є. І я захистив добре свою дипломну роботу, і тоді при Карпатській правді, як кажуть, зелене світло. Мої нариси завжди на першій сторінці друкувалися. По сторінці навіть були, що мені дуже приємно. Тепер, деколи як свій архів дивлюся, то приємно згадати той період. Крім праці у місцевих газетах, міськрайонних, ви працювали у Прикарпатській правді, ви вже згадували в обласній газеті. І крім того, у вас ще було 12 років праці на журналістській ниві у газеті «Галичина» власним кореспондентом. Так. Кілька слів про цю роботу. Ну, тоді 1991 рік, серпень. Україна стала незалежною, і газету «Прикарпатська правда» закрили. Я тоді якраз був у відпустці, так що приїхав з відпустки без роботи. Частина людей з «Прикарпатської правди» пішла працювати в Галичину. Запрошували і мене. Але я щось тоді подумав, так, «Прикарпатська» ще раніше запрошував, бо Галичина була створена 13 травня 90-го року, а ліквідація Прикарпатської відбулася в серпні 91-го. Тоді я не пішов, мене запрошували, а потім що буде, подивився. І я став на біржу праці. Франківську їздив туди, відмічався десь місяці 4.
Однак, перебуваючи у відпустці, на мене знали як журналіста вже добре, тим більше, що Галичину склали кістяк Прикарпатської правди. І я, будучи у відпустці, написав нарис, той же ж нарис про одну жіночку із Солотвина. Цей нарис є в книжці, «Поклін віддаю». Про Мариню Пекарку, яка за своє життя спекла щось там 20 тисяч калачів і при кожному новому замісі говорить по 100 отчинасів. Нарис був дуже великий. І я його думаю, ну куди, та віддам Галичину. І в Галичині надрукували, це був цілий розворот. Після того, каже, давай, Петр, приходи. Відкрили знову ж кореспондентський пункт в Калуші, бо до цього Калузький район обслуговувала долинський кореспондент Галичини Оксана Ронця. І мені дісталися Калузький район, Галицький і Рогатинський. Оце 12 років я ще потрудився в Галичині і теж з величезною приємністю згадую цей період, скажу чому. Колектив Назарчуки, Орнат, Микола Петричук, Ігор Никорович, Емілія Турковська. Це все імена зараз на в обласній журналістиці. Ну і якась така атмосфера була, що тобі дозволяли самому шукати теми. А теми я які міг шукати? Тільки щось таке про добрих, гарних людей. Цікаві якісь такі історії. І вже коли при Галичині був створений тижневик Галичини, а там я мав сторінку Бувальщини. От. Раз в два тижні, раз в місяць. Я завжди по сторінці Бувальщини давав такі, що шукав, щось цікаве. Цікаві люди, здебільшого люди. Мене до них як магнітом тягнуло, особливо до старих таких, з досвідом, до сторічних. Багато маю про сторічних. Є що згадати. Кажуть, що ваша географія обмежується Прикарпаттям, Івано-Франківщиною, але, напевно, за всі свої роки, це 37 років роботи у журналістиці, ви побували у всіх, фактично, районах нашої області. Чи можете ви сказати, що характери деяких людей відрізняються от залежно від того, в якому регіоні вони живуть? Чи є якісь такі риси? Знаєте, трохи є. От той же Солотвин, про який я писав, трошки інакший, ніж, наприклад, села Долинського району. Калущина трошечки відрізняється від Галицького району. В кожному населеному пункті є щось цікаве своє. Ну, наприклад, на Рожнятівщині навіть є ці села, які займаються певним якимось видом діяльності. Там липовиця, там решета споконвіку роблять. Село Рівня, там вирощують поросяток, свиноматок, вірніше, для продажу поросят. Є дуже різні села, різні. Це, але люди в цих селах всюди однакові. Це працюють наші галицькі люди. Такі життєва їх така мудрість, такі виваженість. Така працьовитість і щирість, і доброта. Це дуже імпонує журналістові, коли таку людину зустрінеш, душа співає, потім коли пишеш. Героями ваших нарисів у Бувальщині є звичайні люди, починаючи від селянина, робітника і закінчуючи, як ви вже говорили, керівниками підприємств. От скажіть, чи можна про вас сказати, що ви така людина, що вмієте цінувати кожен прожитий день і в кожній людині знайти щось хороше? Ну, чи вмію, чи не вмію, так, але прагнення завжди таке є. Прагнення знайти таку людину, щоб я мав від того велике задоволення при зустрічі, а потім ще більше, коли передаєш на папір, коли пишеш, коли забуваєшся за письмовим столом, так, 4 години промайне, як кілька хвилин. А це найщасливіші хвилини в житті творчої людини.
Я багато мав таких, на щастя, немиттєвостей. За своїм письмовим столом я відчув багато, що приємно, надзвичайно приємно, коли і дотепно бувало, і сумного. Пригадую, писав з Рожнятівського району, з Цінили, один матеріал. Мама втратила сина в Афганістані. І її не вірилося, що її син загинув. От ніяк не вірила і все. Це ще в радянські часи було, прикарпатська правда. І вона якимось чином, ну, все для того зробила, щоб потрапити до баби Ванги. І от коли баба Ванга організовує її нібито розмову, ну там вона передавала як розмову із сином, який там в небесах. І то чуєш від жінки, яка розмовляла своїм сином, що по той бічному світі. Вона аж тоді повірила, що з сином, що син не загинув. Отакі моменти. Бувають кумедні. А кумедні бувають, в мене теж у книжці є. Як ми коня рятували, я коротко передам. Напередодні 1 травня колись було модно писати про трудові династії. І от мені терміново дали завдання редакційно написати про трудову династію. Знайшов я таку сім'ю. Приїхав на сульфатну фабрику колишнього КХМК. Там працювала мама, дочка, син і батько. Але так сталося, що я приїхав на фабрику, то вони всі одні і другі змінені, всі поїхали додому. Приїхав я додому, це було в Підгірках, і йду через стадіон, сонечко, весна таке гарна. Раптом чую за паркана: «Люди, рятуйте, рятуйте!» Ти не знаю, що ще, але розганяюся, молодий ще, перескакую через паркан, загубив мешт. Тамара з тим мештом, біжу далі, і там така картина. Навесні орали грядку, і фірман виорав з одного боку, переганяв коней на другий, а місток трухлявий. І кінь один впав у річку, а другий простромився і ледь-ледь живіт не простромив, така гостра дошка. Позбігалися люди, і шнурки, то все. Ну і я вже взявся за той шнурок, але я став чомусь найближче. Не знаю, якось розказувати мені. Ближче до кобили виявилося. І як рятували ту цьоньку. Цьонька моя, цілує фірман. Ну, і гей, руб всі разом. І все, що було в серединні, то кої коняки, як в маск-халаті мене, з ніг до голови. Я потім довго вмивався в тій річці, довго, коли вже смеркло, я не взяв тоді матеріал, то мусив їхати наступного разу, але коли вже стемніло, бо воно зелене, і я не виконав редакційного завдання. Зато потім вже, через років 15, написав так і згадав цю історію. До речі, мені колеги дуже кажуть, що ти наважився про таке написати, що тебе трошечки кінь. Ви використовуєте у своїх нарисах і бувальщинах гумор і сатиру. Так. От в житті, чи допомагає вам таке почуття гумору? Я дуже люблю гумор. Колекціоную народні усмішки здавна. Гумор для мене дуже багато дає в житті. В компанії, я не знаю, так кажуть, що я компанійський, багато анекдотів, пам'ятаю їх на пам'ять. Вже зараз з віком трошки не так, бо життєві ситуації, коли бувають, що не до сміху буває і таке. А гумор я, одним словом, я знав одного та знаю одного журналіста, з яким пропрацював купу літ. Одного разу він мені зізнається. При 100 грам. Каже: «Петр, ти той гуморив, що ти в тому гуморі знаходиш? Боже!» А я кажу: «А ви що?» Я, каже, ненавиджу той гумор. А з тих часів я на нього інакше, іншими очима подивився, я вже, він вже мені не,
Як не любити Умар? Та Умар там скільки мудрості народної, та там в коротких тих народних усмішках скільки цікавого, скільки повчального, скільки смішного. У Калуші є два гумористи, у Калуші є три письменники, члени Національної спілки письменників України. Це Ігор Гаврилюк і Павліха Іван. Як один, так другий, я їх дуже люблю, я читаю їх, я просто один і другий пишуть дотепно, пишуть майстерно, що завжди в мене викликає усмішку. Працюючи у чотирьох друкованих виданнях, от роботу де ви можете згадати як таку, що дала вам найбільше можливостей для творчої реалізації, може навіть для якогось розвитку вашого, не лише як журналіста, як письменника? Я вже сказав, що дуже добрий колектив. Всі колективи мені згадуються з величезною приємністю, оскільки я вже трошки віддалений від них. Я вже людина пенсійного віку, а співпрацюю з Калуським нафтохіміком. Я гейби повернувся в свою першу газету. Я з неї починав, ми її закінчую. Але я до вашого питання. Значить, «Зорі Прикарпаття» я ще трошки шліфував себе як нарисовець. І як теж, я друкував постійно, незважаючи на те, що я вів питання будівництва і промисловості. Це суха така, з технарями зустрічі і таке інше. То я завжди старався щось дати до газети таке, що від душі, що для читача. І це потім, як я перейшов «Прикарпатську правду», це розвилося. А там теж завжди мої пропозиції нормально сприймали і мені дали волю «шукай, знаходь, пиши». «Прикарпатській правді» я вже сказав, що нариси. Там я був такий найбільший нарисовець області, Богданов Іван. А потім я вже на рівні з ним був і навіть дечому казали, що його перевершив. А вже в Галичині, а там вже найбільший був широкий простір для творчого слова, своєї творчої реалізації. Там я писав і усмішки, і ті ж самі нариси, і зарисовки, і бувальщини, це вже як новели, це все взято з життя. Бувальщини, воно все буквально з життя, все я з життя взяв. І мені, я вже говорю, давали сторінку з портретиком таку маленьку, Петро Шевчук, щоб бувальщини Петра Шевчука. Так що в Галичині багато я проявив себе як та людина, яка зараз перед вами. Але все-таки я з найтеплішими спогадами згадую перші дні своєї роботи в Калуському хіміку, а тепер ще з теплішими в Калуському нафтохіміку. Бо я вже старший чоловік, там молоді журналісти, Анатолій Гетьманчук, Василь Ткачук, Лідія Мічко, Дмитро Іванців. Мені приємно з ними. Я завжди теж реалізовую зараз себе. Те, що я колись Галичину, зараз вже не хочу, просто відійшов трошки від обласної преси. Відійшов просто, так сталося, що я пішов. Я проявляю те, що хочу в Калуському нафтохіміку. І знаю, як це люди сприймають. У 2003 році вийшла ваша перша книжка «Поклін віддаю», як ми вже говорили, своєрідна присвята дідусеві Миколі Сусіцькому. Друга ваша книжка «Іскриниці життя». От про цю книжку, яка вийшла цього року, кілька слів. «Іскриниці життя» вийшла буквально недавно. Це в деякій мірі продовження першої. Ті ж самі бувальщини, але трошечки тут вже сумніші історії. Там є дотепні, є і нариси, а тут вже трошки більше сумного. Наприклад, це, що я знайшов в Стрийському районі на Львівщині, ділили татову долю. Не один мені каже, що це не моя заслуга, а просто заслуга, що я те знайшов. Як підслухав батько розмову своїх дітей, що нібито він зараз їм не потрібний стає. Тому що хоче син їхати в Італію, а він старенький. Батька
А сестра не хоче прийняти батька, аби він був у неї, щоб він доглядати за стареньким батьком. Старенький як це почув і пішов у світ за очі, десь поїхав, одним словом, знайшли його вже аж через газету, десь через певний період. І потім як ті ж діти того батька, знайшовши, розціловували, як гладили його руки, зрозумівши, що недобре вони поступали своїм стареньким. І ще про другу книжку. Це перший розділ новели «Бувальщина», другий розділ «У мене людина і природа». От там вже цікаво, що за всі свої роки праці в обласній пресі я старався знайти щось таке, цікаві зустрічі людини із братами нашими меншими. Особливо багато на Рожнятівщині, на Долинщині. От яке редакційне завдання не виконую, бо завжди там завідував людей. Ага, щось там про курницю, там про глухаря, там про ведмедів багато історії. Я собі записував. І в мене нашарували досить багато цього, і другий розділ присвячений якраз цим розповідям про братів наших менших і про те, як зустрічі з людьми виводили їх із таких неприємних для них ситуацій, особливо з однедя. Тут доцільно, певно, сказати, що таке аніманістика, і як писав один з ваших критиків, що це є одна з коронних ваших тем, чому ви її застосовуєте? Я... Приклад, я вам скажу. От недавно моя дружина повернулася з грибів, з лісу прийшла. Вона має любимі місця її для грибництва. Це кулинка, збора, заводка. І розповідає мені такий момент. Каже, виходжу з лісу, дядько вже старший, десь під 80 років, велосипед відложив. Вже купи бур'яну повимикані з пшениці. Пшениця, навпроти картопляний лан. Пшениця, ще одна, ще картопляний лан. Ще пшениця, ще картопляний лан. Та й дід стоїть і чихається. Каже, що таке, дідусь? Дивіться, пані, каже, сказала мені йти повимикувати бур'ян із синової пшениці. Казала, а де та пшениця? От пшениця, а навпроти картоплі. Ну, а я тепер дивлюся, що і там картопля, і пшениця, і там картопля, пшениця, і там картопля, і пшениця. То що, я маю прорвати то і там, і там, і там, аби вгадати? А жінка каже, та напевно так треба, аби ви вже точно виконали ту роботу. Ну, то що, я буду скільки тут, за когось тут робити? А дружина каже йому, ну, але ж послухайте, добродію, але як вам люди потім... Добре слово скажуть про вас це його, а ви, пані, добре кажете, і пішов всі решта в Шибінську. От я вже собі десь це реалізую, аби там що. Такі моменти. Давайте повернемося до вашої сім'ї, ваші брати, сестри. Як ви зараз з ними, чи підтримуєте стосунки? Так, в мене сестра в Волині Грицяк Емілія, Шевчук Дівоче. Я її щотижня в неї, тому що вона мені дуже добра сестра, вона народила 8 дітей. І всі, а швагро півкалуша побудував, він муляр. І всі діти, 4 хлопці, 4 доньки, двоє трошки далі, пішли в батька, теж мурують, штукатурять. Ну, майстри мають золоті руки. То я до сестри завжди приходжу, ми собі посидимо трошки, згадаємо. Це одна сестра тут, а друга сестра, бо в мене братів нема, а друга сестра в село Нововорошинського району, з якою я теж постійно спілкуюся. А Голень, я вже казав, що Голень дуже люблю, я його в ньому буваю щотижня, але як буваю? Йду до Голеня пішки з калошу. Зустрічають мене голеняни десь під голову. Ти що, сказав, що йдеш пішки? Йду, але я не йду дорогою, то я там полями йду, через ліс, через кар'єр, то все. І з записником.
Ми завжди є записник. Записую з 73-го року. Ходжу ще раніше, а 73-го записую, маю вже купу тих записників, звідки я черпаю свої етюди, які я теж надрукував в цій книжці «З любові до природи». Про зустрічі з зайчиками і з курібками, з сойками, ну, всім тим живим, що водиться, що ще є в наших лісах, бо дуже мало вже є і в полях. Остання зустріч з зайцями. Йду через вівсяне, попри вівсяне поле. Думаю, що таке? 3 метри від мене щось так. Я зупинився. Дивлюся, зайць такий здоровий, вуха як антенна. Я зупинився, думаю, вони ж бояться. Але він одно око так дивиться на мене одним оком і тільки дриг-дриг вухами. Ну, давай, думаю, хто кого перестоїть. Стою хвилину. І він дивиться на мене, не спускає того ока, бо друге туди. Друга хвилина. Третя, думаю, о ні, то більше не витримую я. Роблю крок наперед, щоб його налякати, і ледь не наступаю на ще одного зайця. Він як зривається, і вже той разом з ним, як пішли вівсом, тут звідкись пес, як візьметься пес, ну, заєць наперед він не бачить. І така картина, спереду заєць, за ним пес, і ззаду заєць. Ну, я так шкодував, що не мав камери, аби його зняти, дадуть цікаво. Дуже багато таких історій маю, етюдів, весня, навесні, восени, влітку. Бобри, крути. Люблю це. Ми про сім'ю все-таки говоримо. Так. Кілька слів про вашу дружину. Як її звати? Хто вона? Дружина Галина Іванівна Шевчук, вчитель зарубіжної літератури першої школи. Наперед сказав, що і дочка моя, Любов Федоришин, теж там вчитель зарубіжної літератури першої школи. Дружина моя, може ви запитаєте, я вам наперед скажу, я її дуже люблю, вона, мені пощастило в житті, що я маю таку дружину. Сирота, кругла, батьки повмирали там, куди їх висилали, вона приїхала сюди після Дорогобицького пенінституту до Голоня вчителювати, а там я її вхопив. І не каюся, і дякую долі, що мені дала таку жінку, людяна, розумна. Ну, що хотіти від такої жінки, коли вона каже, що теж мене не буде. Сина ще маю, працюю на хімії. Внука Андрійка маю, зятя Василька. Це все моя родина. Збираємося часто, недалеко одні від одних живемо. Скажіть, чи були у вас у дитинстві якісь мрії, чи з роками вони здійснювалися? Мрія була, казав, стати артистом. Не вийшло. Дякуючи. Я не дуже табаную, бо я себе трошки проявляв на тому поприщі при застіллях, при зустрічах. Мене знають мої, що я вмію трошки щось таке втнути. А ну, не мріяв я стати журналістом, хоч писати я любив. З 5 класу. Коли вчитель української мови Голинської школи, покійний Василь Михайлович Гонський, він проявив себе надзвичайно на поприщі іншому педагогіці. Він фізкультуру і спорт викладав, і там великих висот досягли його вихованці. А от коли в 5 класі я ще був, він був вчителем української мови. І я дістав тверде 2. І тоді я взявся за розум, взявся за українську мову, і перекази, твори, то я завжди були мої одні з кращих. Я відчув тягу до чогось такого, творити. Почав писати, в тому числі в столичні газети і журнали. Я дуже хотів надрукуватися в перці, бо, скільки я казав, гумор любив. І так, сьогодні напишу щось таке. Відійшлю в перці, через 3 дні вже йду купувати, чи вже є надруковано. Ну, звідки я знав, що це такі довгі процедури. Я ж через роки, це моя мрія здійснилася. Я одного разу послав, це було десь в кінці 90-х, в перець кілька своїх
Теж буває, що він такий гумористичного плану. Відіслав і забув, а тут одного разу, Петр, що ти в перці друкуєшся? Дійсно, подивився, ціла сторінка, дуже приємно було. Оце, про це я мріяв, про перець дуже мріяв надрукуватися. Я так розумію, що з вашої родини ніхто не має потягу до журналістики, до письменства. Нема, на жаль. Ви шкодуєте про це? Шкодую, ну то, бачите, таке не привиєш, таке має бути, з таким маєш народитися. Бо я хотів, щоб і син, чи дочка, хоч дочка гуманітарій, але хоч могла би, я бачив задатки і в ній, і в синові, але пішли другими стезями, то хай їм Бог допомагає, як кажуть. Поза журналістикою, чи є у вас якісь хобі? Поза журналістикою найперше хобі, то кажу, мандрувати стежками рідного краю. І не просто мандрувати, любуватись цим. Милуватися тим всім, що нам Бог дав зверху. Тими полянами оквітченими, тим лісом темним. Тими річками, от після другий день після повені я пішов між Сівкою, Калузькою і Голиною, є такий Лупаний берег, а там ріка, вже наробивши багато шкоди в моєму Голині, вона розпливлася так по зарінках, по лугах. Ви знаєте, мені здавалося, що я на кручі Дніпра сиджу. Така широка була Сівка, я її такої ще не бачив. З одного боку це сумно, бо ж наробила шкода, а з другого, яке видовище, того, що ніколи не бачу. І якщо ще сказати про тих людей, з якими я маю щастя зустрічатися, з якими мав щастя зустрічатися, то я не можу не сказати про ті хвилини радісні, приємні, про дуже корисні для мене спілкування із творчими людьми, які дають теж мені імпульс для творчості. Я пригадую зустрічі наші таких творчих людей, як Василь Ганущак, Анатолій Онишко, який, на жаль, відійшов у вічність, Оксана Тебешевська. За чашкою кави, коли зустрічаємося, наскільки цікаво посидіти з такими людьми. Я радий тому, що доля звела і зводить мене з ними. З Василем Ганущаком, наприклад, це є про що побалакати. Це надзвичайно розумна людина, дуже цікавої долі. Людина, яка, знаю, теж готує до видавництва кілька книжок, у нього скоро ювілей. Я йому дуже дякую за те, що він був літературним редактором моєї другої книжки. А про Анатолія Онишка взагалі можна говорити і говорити. Це з величезним сумом, правда. Так його бракує зараз. Я його знав ще працюючи в Калузькому хіміку. Ми разом поступали в університет. Він на романо-германське відділення, а я на журналістику. І обидва поступили. Ще молоді на той час. Анатолій Онишко – це така глиба у нас в Калуші була, що, бачите, ми вже після смерті починаємо розуміти, що ми втратили. А втратили ми дуже багато. І я безмежно радий, що мав можливість бути з ними, спілкуватися, говорити про звичайні життєйські речі, але як говорити. Так буває часто, що починають цінувати вже після того, коли людини нема. Скажіть, коли у вас були в житті якісь труднощі, проблеми, от що вам допомагало в житті, які люди, що саме вам допомагало? Я людина такого характеру, що як мені важко на душі, я обов'язково постараюся вилити цей біль, і мені стає легше. А на щастя, є такі люди, яким я довіряю, є кому виливати. Були в житті ситуації, та й є ще, вони супроводжують не тільки мене, кожного, мабуть, з нас. Я маю велике щастя, що я маю друзів таких, з якими я можу поділитися. Ярослав Петрович Шандура,
мій колега по роботі, багато редактором років дзвонив під гір'я, ми з ним починали зорі Прикарпаття майже разом. Чесний, порядний, розумний. Ну, товариш кращого годі шукати. Або Василь Олійник, поет із Долинщини, родом із Сівки Каловські. Тоже, ну просто від нього сяє, теплота, доброта. Тоді його поезії, коли читаєш, я не дивуюся, що вони аж такі, такі теплі, такі щирі, такі світло від них йде. Тому що Василь весь такий, це мій друг, я горжуся таким. Ваші бувальщини і нариси теж теплі і світлі, бо я кілька їх читала. Дякую. Скажіть, які ви згадуєте найщасливіші миті у вашому житті? Найщасливіші миті в моєму житті, от остання з них, вихід другої книжки, це друга моя дитинка, я так називаю її. Щасливі миті всі, коли ти закінчив щось, на твою думку, серйозне і вже наперед так передчуття якесь є, що воно буде сприйнято читачем. Це дуже, коли за стола втомлений стаєш такий, знаєте, але з величезним таким задоволенням, що ти нарешті це зробив. Я дуже щасливий, коли я щось підмічу в житті таке цікаве, воно в мені буде сидіти, ніколи не забудеться. Я не записую, воно ніколи не забудеться, і прийде той час, коли сідаю, пишу і все. Ну, ще раз кажу, дуже приємно, коли зустрічаєшся із товаришами, з друзями, коли так відводиш душу, не думаючи про ті складнощі життя, яких зараз є багато. Про вас кажуть, що ви людина спостережлива і небайдужа до світу і людей. Чи ви з цим погоджуєтеся і як ви це можете прокоментувати? Ну, чи я спостережливий, чи ні, мабуть, видно по моїх публікаціях, мабуть, трошки щось є. Є щось таке, що мені впаде, запам'ятається, я щось почую, а інший може пропустити. Щось таке я за собою помічаю, бо інакше я би того не назбирав аж стільки. От. І що ще ви говорили? Людина небайдужа до світу і людей. Так. Я не байдужий до того світу, який мене оточує, це однозначно. Я хочу йти в той світ, пірнаю в нього і там плаваю. Творчо, розумію. На завершення, як ви думаєте, що потрібно для того, щоб бути хорошим журналістом і стати хорошим письменником? Щоб бути хорошим журналістом, мабуть, треба бути... писати правду, не відходити, від, не фантазувати щось там таке, бозна яке. От переговорив із тим, кого береш інтерв'ю. Ось передай чітко ту розмову, не додавай щось таке своє, бо бувають такі випадки, що потім бідкаються і одна сторона, і інша. Я за собою того не помічаю, я стараюся, якщо беру інтерв'ю, людини, то я дотримуюся розмови, за рамки бесіди я майже не виходжу, а от передати її, передати такою, якою вона була. І, а якщо ти передаш, значить матеріал тобі вдався. Особливо в репортерській справі це багато що. Пане Петре, я вам дякую за розмову і попри те, що ви вже журналіст із 37-річним стажем і що вийшли вже дві ваші книжки, я сподіваюся, що ваша ще найкраща і найцікавіша бувальщина чи нараз ще не написані. І скоро трапиться якась така подія в житті чи зустріч з якоюсь такою людиною, яка справить на вас дуже велике враження і ви ще напишете щось таке найкраще, щось таке надзвичайне. От бачите, я вам дуже дякую, буквально вчора їду я із свого рідного Голеня, місцевий підприємець мене підвозить, я йому подарував дві свої книжки, та йому кажу, як важко деколи збирати гроші на ці книжки, і він каже, пане Петр, ваша третя книжка, 1000 гривень з мене, о, кажу, ловлю на слові, я якраз задумав собі видати ще одну, все. Але я вже знаю, що я хочу піти до нього з тої причини, що кажуть, він у Голені неперевершений квітникар.
В нього доля складна, в нього померла дружина, може, про то не треба казати. Але ну такі квіти в нього, що я вже наперед передчуваю, що душа буде співати, коли я буду бачити ті квіти і писати про нього. А він не хоче, щоб я згадував його. Я думаю, мені не виходить, як мені передати ту красу, яку ще я не бачив, але я знаю, що вона там є. І я обов'язково це зроблю. Я вже придумаю як. Так як ви висловлюєтеся, ви вже маєте хресного батька для вашої наступної книжки. Так. Я вам дякую за розмову. Дякую вам. Всього вам найкращого. Творчих успіхів вам. Ваша робота теж цікава. Остання розмова із Зеницьким мені дуже подобалася. От людина, про яку я би залюбки писав, відчуваєш її душу. Ви дуже гарно провели з ним інтерв'ю, бо гарна людина. Так. Дякую вам. Дуже багато залежить від співрозмовника. Дякую вам. Дякую вам. Прокидається Калуш. У досвіда виходимо з кварталу висотних мурів на майже сільську стежину, яка й виводить із міста. Калуш ще спить, але не весь. Цятки електричних вогнів у вікнах з'являються щохвилинно, то в одному будинку, то в іншому. Тиша. У котрому із гаражів ще вже теж за плечима зафуркотів автомобіль, сповіщаючи про готовність служити господарею. Але не вже за гаражами. Переходимо через товстезну трубу, прокладену через річку, і втрапляємо у кущ верболозу, який встигає доторкнутися до облич пухом лоскотних котиків. Далі через колію, шосейну дорогу, що в кількох метрах одна від одної, і ми вже біля поодиноких дачних будиночків. По дорозі ліниво, обминаючи вибоїни, не їде, повзе автомобіль-самоскід. Чомусь піднімається кузов, опускається. Він немови позіхає. Але ми вже на дорозі, що вивела на чубок до горба Домбровського кар'єру. Боже, яка краса! У ній місто! Небо хоч у темних хмарах, але біля смужки над Височанкою освітлює вежу шпиль пам'ятника, що на пагорбі слави. Вже добре видно контури висотного міста. Ліворуч сім хмарочосів дев'ятиповерхівок. Вони куструбатіють верхами над низинним кварталом, а вже ближче до центральної частини будинки валом, суцільним рядом огортають дороги і площі. Над цим валом світліє баня церкви, а біля неї височіє готично налаштований костьол. Сизо і мла, може від диму, що простелився до центру сивим пасмом від кварталу, де вулиця Рубчака. Далі височанки пасма не пішли. Бо там уже сонце. Ні, воно не там зійшло, а правіше, напевно, аж за вістови. Але який чубчик Маківка рожевий. Хвилина, дві, три, і весь диск небесного світила в повній красі. Почалося! Спів пташок. Цік-кік-кік-кік-кік-кік-кік. А по вісці тонкі звуки раптом кру-кру. Чотири чорні великі птахи, тіні яких відбилися в плесі, що утворилися перед кар'єрі, від просочення з горба води, зникли за горизонтом. Торішня жовта трава на горбі під наш зріст. Цю частину винятого з глибин землі ґрунту колись пообіцяли укультурнити, себто заліснити. Та часи змінилися. Але погляд уже за чашею, де освітлена, осяяна, немов би купалася в золотому багатті недобудована кропивницька церква. Трохи ближче бані ще двох церков, сільцівецьких. Проводимо поглядом літак, що двома стрімкими лініями перекреслив небо. І зупиняємо зір на куполах ще п'яти церков. Під Михайлівської, Вістівської, Двохновицьких, Пілівської. Небо немов у звіздах. Божий знак його, немов небо у звіздах. Божий знак його присутності в усьому, що довкола. І в ліску, що праворуч курить справжнім димком, бо отоборилися цигани. Вони там зимували, вони там з дітьми. Он двійко бавиться з песиком. Хлопчик у зеленому капелюсі ховається за стовбур сосни, від якої йде ряд наметів, і пропонує напарнику гру, від якої і той, і песик у великому захваті. Дрррррр доноситься із шат найстарішої сосни. Це дятел починає свій вранішній обхід. Він лікар дерев, він працює. А з міста вже долинають звуки удари. У промисловому узлі ожили крани і інша техніка. Сонце пробилося через темінь хмари і освітило проспекти, площі, майдани, ринки. Починається ще один трудовий день початку весни. Я нагадаю, що сьогодні ми знайомилися ближче з журналістом Петром Шевчуком. З вами була Віра Голубовська. До зустрічі!